У Слов'янську апаратна нарада цього тижня пройшла у режимі нарікань від мешканців міста. Найбільше їх було на ремонт доріг. За інформацією одного з громадських активістів, нібито замість асфальтової суміші ями латають сміттям. Втім, міський голова цю інформацію заперечив. То, что он засыпает каким-то мусором их, вот тут не надо рассказывать эти сказки. То, что есть моменты, что недобросовестно работники работают, то я с вами согласен. И на это будет реагировать и он, и я понимаю, что вы это контролируете. На цьому тижні ямковий ремонт триватиме на вулиці Свободи та Аеродромній. Частково був виконаний ямковий ремонт на вулиці Батюка, Літературній, Миру, Голубівській та Поштовій. В планах на наступний тиждень капремонт доріг на Святогірській та Вольній. На тих ділянках автошляхів, де латати ями вже немає можливості, планують хоча б частковий капремонт. Мы те участки оставляем под капитальный ремонт. Я думаю, что мы в августе или в сентябре месяце отдельные участки, которые там по 100-150 метров, будем делать капитальный ремонт. Голови квартальних комітетів мікрорайонів скаржаться на велику кількість аварійних дерев. Втім, за словами міської влади, прискорити процес їх спилювання поки не вдається. Наразі є більше 1000 дерев, які визнані аварійними ще у минулі роки. В этом году, я думаю, что подготовить информацию, давайте так, табличку по сравнению 16-17 и сколько в этом году снесено аварийных деревьев. Я могу сказать, там будет серьезный, скажем так, шаг вперед в этом направлении. Но то, что за 5-7 лет накопилось, за один месяц, це сложновато наверстати. Керівник тролейбусного управління нарікає на водіїв. Через місто продовжують рухатися ваговики з негабаритним вантажем. Протягом 2 останніх тижнів було двічі пошкоджено тролейбусні дроти. Опасность в чем? Что провода отрывают, нам не сообщают. Может туда ехать какая-то иномарка и так далее. Виновата троллейбусная. Скажите, по нарушителю этот выявлен, кто это, что это? У меня тогда официальное обращение в полицию по этому вопросу. Мы поставили умные камеры. Наверное, вот как раз таки сейчас потренироваться, найти этого нарушителя и принять к нему меры было бы неплохо, потому что городского бюджета платится, содержание 200 тысяч, миллион гривен мы выделили на камеры. Дальше будем развивать это движение. Тогда у меня вопрос, для чего нам эти камеры будут стоять, и мы будем устанавливать дальше, если вот по таким фактам не будем сохранять наше имущество, не принимать меры. У водоканалі прогнозують чергові перебої з водою через планові хлорування на водонасосній станції на вулиці Шевченко. Також протягом цих днів вода подаватиметься з підвищенням вмістом хлору. Її рекомендують відстоювати та кип'ятити. Мешканців приватного сектору, які отримують субсидію і протягом опалювального періоду їм вдалося зекономити на використанні газу, запрошують отримати компенсацію від держави. По спискам управління газового хозяйства їм буде виплачена субсидия наличными деньгами, так сказать, монетизация. Хочу обратить внимание данных граждан о том, что обязательно при заполнении заявления должно быть справка со Ощадбанка, из Приватбанка, из другого банка о счете, потому что эти деньги будут перечисляться только на банковские установы. Фінансування виплати пенсій по банківським установам станом на 12 червня здійснюється за 11 червня. У поштових відділеннях затримки немає.